Солодке життя влаштовують бджоли любителям меду. Традиційно ці ласощі вважають ледь не панацеєю проти всіляких недуг. На Закарпатті не любити мед стало прикладом поганого смаку. І всі люди вірять у його цілющі властивості. Ну, мед, це, мені здається, завжди було дуже корисно. Він збагачений мікроелементами і вітамінами. Дуже корисно, коли простуди, під час застуди це вживати. Він дуже добрий і на горло, і взагалі на організм. Є навіть різні маски для волосся і для шкіри з меду. Я вірю, що воно дійсно цілюще. Мед цілющий. І всі продукти пчеловодства, то все лікарство, то не хімія. Він лікує людей. А синові його даєте? Даю, він теж його дуже любить. Він взагалі солодке любить, то мед обожає. Ні, не дуже. Не люблю. А чому саме? Ну, не знаю, солодке взагалі не люблю. Та коли треба, то їмо. Ну, при простуді допомагає, від кашлю, що я знаю. Пасічники зазначають, що їхній бізнес рентабельний, якщо правильно стежити за своїми працівницями. Як то кажуть, бджола в боргу не залишається. Утім, 2012 рік для бджолярів був не дуже вдалим через погані погодні умови. Досить спекотне літо було, тому вся трав'яна рослинність вся висихала, не вистачало вологи і тому не вистачало нектара. Це такий фактор, досить важливий. Для бджільництва це не хотілося б, щоб бджіл годувати сахарним сиропом. Краще, звісно, якщо вони збирають свій мед і вони його самі споживають. Це знає кожен хороший фахівець пасіки. Попри всі складнощі, бджолярі готові й надалі частувати закарпатців смачним і дуже корисним медом. Найбільш насиченим та якісним пасічники називають мед із різнотрав'я. І загалом радять їсти мед щодня, адже його вважають справжнім домашнім лікарем.